Забезпечення теплом городян, мінімізація теплових втрат, оптимізація та вдосконалення існуючих систем теплогенерації. Ці питання постійно в центрі уваги членів профільної комісії міськради з питань комунального господарства, транспорту та зв'язку. На своєму засіданні депутати розглянули зміни до програми модернізації міських готелень у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Є пропозиція модернізувати котельну «Гігант» і збудувати 4 нових блочних котелень. Перший етап буде розрахований на модернізацію і оптимізацію схеми теплопостачання металургійного району. На розгляд депутатів під час цієї сесії Департамент розвитку інфраструктури міста виносить ще одне питання. Стосується воно придбання житла для переселенців. Це субвенція з державного бюджету у розмірі 2 мільйона гривень та співфінансування з міського бюджету також 2 мільйона гривень. Ми плануємо за фактом вивчення ринку житла міста Кривого Рогу придбати 15 квартир. Члени комісії розглянули також питання роботи громадського транспорту та сфери благоустрою. Вопросы по работе нашей инспекции благоустроя, они выносят на рассмотрение регуляторные акты исполнения и еще один регуляторный акт по работе с животными в городе, содержание их и так далее. И меры по наведению порядка, вот это основные вопросы. Пленарне засідання сесії відбудеться 28 листопада. Валерій Кожухар, Микита Бабенко. Цей день.